Доброго дня всім. Нарешті прийшла моя довгоочікувана посилка зі сайту Meloopt. Посилка відразу під відео. Хочу зразу сказати, що цього разу посилка моя дуже така об'ємна, 3,5 кілограми, але доставка тут від 350 гривень замовлення безкоштовна, так що все добре. І зараз я вам розповім детальніше про вміст моєї посилочки. Відразу скажу, що ціни на сайті дуже низькі. Тут ви можете знайти все для миловаріння, всі інгредієнти для приготування косметики, базові масла, аромати. Переходьте самі і ви самі в цьому переконаєтеся. І так, перше, що я замовила, це кокосове масло 900 грам. Прийшло в такому відерку. Все дуже гарно запаковано, нічого не пролилось. Досить такий великий об'єм 900 грамів. Ціна тут дуже низька, 114 гривень всього-навсього. Це найнижча ціна, яку я зустрічала в інтернеті. Також взяла собі ось такий розпилювач. Тут я наливаю масло і розпилюю на волосся. На сайті дуже великий вибір різноманітної тари для косметики. Далі це масло мигдальної кісточки, також великий об'єм, 1 літр. Все герметично запаковано. Ціна також вражаюча, 80 гривень. Погодьтесь, це найнижча ціна, яку ви зустрічали на таке масло. І третє масло – це масло виноградної кісточки, також великий об'єм, літровий. Ціна також близько 100 гривень. Також все герметично запаковано, нічого ніде не пролилось, все сухеньке, все акуратне. Далі взяла собі такий маленький об'ємчик масло амлина рафінованої 30 мл, ціна також близько 15 гривень, все герметично запаковано, дуже класно, все як я люблю. Так, гідролат кропиви, об'єм 50 мл. Гідролат ромашки, об'єм 100 мл, також ціна просто супер, близько 10 гривень. Нікотинова кислота 10 грамів. Роблю собі маску на волосся з нікотинової кислоти, гідролату кропиви і гідролату ромашки. Волосся після цієї маски просто супер зволожене, м'яке, блискуче. І всім, хто хоче відростити довгі коси, раджу нікотинову кислоту, адже волосся після неї росте дуже і дуже швидко. Також хочу нагадати вам, що на сайті є різні об'єми масел, різні вага кислот. І також на сайті присутній опт. Кому цікаво, для магазинчиків переходьте, замовляйте. Також взяла собі рисову пудру для обличчя, використовую поверх тонального крему і для матування. Це просто супер знахідка. Тут 20 грамів, ціна близько 8 гривень, 8 гривень. Пересипаю в тару для пудри, також замовляла на сайті. Супер, натуральний продукт, кращого не знайдете. І ще виноградний скраб для тіла 50 грамів, також ціна близько 5 гривень. Добавляю до гелю для душу, чудовий скраб для тіла. І гранули для скрабу морський бриз, ціна також близько 10 гривень, аромат чудовий. Це все, переходьте на сайт, самі переконайтеся, що ціни дуже низькі, доступні, вибір величезний. Всім дякую за увагу.